17 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Хмельницькому університету управління та права присвоїли ім'я першого голови Конституційного суду України Леоніда Юськова. За таке рішення проголосувало 48 депутатів обласної ради. Як повідомляє наша кореспондентка Анастасія Олексюк, обранці проголосували за рішення з третьої спроби. Нагадаю, на порядку денному сьогоднішнього пленарного засідання обласної ради 49 питань. На початок сесії в залі зареєструвалось 65 депутатів із 84. Серед питань, які розглядають – відновлення та розвиток комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький». Платити гроші за медичні послуги доведеться тим, хто до 1 квітня не обере сімейного лікаря та не підпише з ним декларацію. Про це повідомила головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Ольга Трач. За її словами, приписна кампанія розпочалась торік в квітні. Зараз вона на завершальному етапі. Ті люди, які не обрали свого лікаря, вони будуть безкоштовно отримувати лише невідкладну допомогу. Будь-якому закладі охорони здоров'я неважливо місце прописки, місце проживання, неважливо де. Невідкладну допомогу вони отримують безкоштовно, обов'язково. Будь-які інші послуги, які буде надавати лікар первинки, тобто лікар загальної практики, сімейний лікар, вже будуть за кошти пацієнтів. Комплекти бюлетенів для голосування в 10 областях надрукували і відправили до Центральної виборчої комісії. Про це розповів директор поліграфічного комбінату «Україна» Юрій Онищенко. Бюлетень для голосування 31 березня буде найдовшим в історії виборів в Україні. У ньому будуть відомості про 39 кандидатів. Обсяг роботи досить великий для державного підприємства, оскільки така значна довжина бюлетеню – по суті, ускладнила процес друкування. Якщо скласти всі виборчі бюлетені в один ряд, то смуга буде довжиною 24 354 кілометри. По суті, така відстань між Києвом і столицею Уругваю, містом Монтевідео. Ми спеціально це рахували для того, щоб зрозуміти, якої довжини може бути цей шлях. Площина всіх замовлених бюлетені складає майже 5 квадратних кілометрів. Це 70 футбольних полів. В разі заборгованості сплати рахунків понад місяць субсидію на наступний рік не надаватимуть та від'єднають від газопостачання споживача. Про це сьогодні повідомив директор Хмельницького газзбут Андрій Левицький. За його словами, у зв'язку з монетизацією субсидії рахунки за спожитий у лютому газ надходять без врахування субсидій. Отримані кошти населення має сплатити за спожите блакитне паливо в повному обсязі. Зараз 175 тисяч 408 тисяч абонентів компанії отримують субсидії на руки. Монетизацію субсидій, яку запровадили з 2019 року, проводять двома моделями. Перша – субсидійні кошти перераховують на рахунки Ощадбанку, наприклад, 1000 гривень, де вони зберігаються. Далі вони розподіляються на рахунки підприємства. Така модель застосовується до тих, хто оформив субсидію вже в цього року. Наше підприємство надає в Ощадбанк реальне споживання даним абонентам газу, і він його використав, наприклад, на 800 гривень. І таким чином Ощадбанк на наш рахунок перераховує 800 гривень, ось цих 200 гривень лишається в абонента на рахунку. За словами Андрія Левицького, заощаджені субсидії кошти можна буде отримати раз на рік, в кінці опалювального сезону. Зняти їх з рахунку неможливо. Інша модель діє для субсидіантів попередніх років. Їм видають кошти на руки. З лютого місяця всі ці субсиданти вже за лютий місяць, в березні, повинні будуть оплатити повністю в свою платіжку живими коштами. Вже немає обов'язкової плати. Раніше була обов'язкова плата, він платив тільки свою обов'язкову плату. Субсидія проводилась десь там віртуально. Зараз абоненту дали кошти на руки, і він має обов'язкову плату приплюсувати до тих коштів, що йому дали, і оплатити повністю весь рахунок. В разі заборгованості по сплаті рахунків понад місяць субсидію на наступний рік не надаватимуть та від'єднають від газопостачання. За словами Андрія Левицького, заборгованість субсидіантів на сьогоднішній день складає 340 мільйонів гривень. Ми хочемо донести до абонентів, щоб вони в оці кошти, які приходять від Ощадбанку, з пенсійного фонду, це ніяка недоплата, щоб вони їх зберігали і оплачували за комунальні послуги, щоб у них не виникало певної цієї заборгованості. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр».
У селищі міського типу Смотрич Дунаєвецького району вчора ввечері горіло кафе. Травмованих та загиблих немає. Про це повідомив начальник 12-ї державної пожежно-рятувальної частини Олександр Кметь. За його словами, полум'я охопило площу майже 300 квадратних метрів. На той час приміщення людей не було. О пів на 10-ту вечора пожежу рятувальники ліквідували. Ймовірна причина загорання – коротке замикання електромережі. До місця пожежі було направлено два підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Площа пожежі складала близько 300 квадратних метрів. Пожежу ліквідовано та локалізовано в тих масштабах, яких вона набула на момент прибуття підрозділів. На місці пожежі травмованих та загиблих не виявлено. Кінотеатральна інсталяція «Птах душі», присвячена творчості українського дисидента, поета Василя Стуса, відбудеться сьогодні в Хмельницькому монотеатрі «Кут». Автор сценарію, актор театру Володимир Смотритель повідомив, вистава відбудеться за участі Народного аматорського театру «Дзеркало» міського будинку культури та поетів міста Хмельницького. Проходить життя Стуса на волі, за ґратами, і квінтесенція цього дуже проста. Він показує, як людина тримається своїх принципів, яка вона незламна. І він так і пішов з життя за ґратами, залишивши після себе ось цей вектор життя. Кожна людина повинна дотримуватися прекрасних своїх принципів. За словами Володимира Смотрителя, вистава розпочнеться сьогодні о 18-й годині. Я думаю, що розмова ось цього чоловіка з нашим сучасником на сьогоднішній день дуже важливо. І я хочу вам сказати, що в нас ще є один проєкт – це «Молода еліта міста», де приходять 11-класники і дивляться протягом всього освітянського року, це 8 місяців, всі самі кращі наші роботи. І ця робота піднімає в кінці весь зал. Ви розумієте, вони встають, плещуть, кричать «Браво!». Їм потрібна ця свобода, їм потрібна красива, заможна, гарна Україна. Про що мріяв Стус? Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 19-й. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!